Знаєте, як я був маленький, то всі казали, станеш там економістом, юристом або ще кимось. І відповідно віддавали на якісь гуртки. І знаєте, зараз стати айтішником стало дуже популярно. Навіть сьогодні ми говорили про біткоїни. І реально зараз можна здати на IT-гурток дитину. Про це ми сьогодні і поговоримо. Та сьогодні до нашої студії завітав ранковий гість Дмитро Носов, IT-менеджер. І мені здається, що сьогодні після такого інтерв'ю Олесь скаже: все, кидаю я цю роботу, йду в IT. Доброго ранку. Доброго ранку. Добрий ранок. Розкажи, будь ласка, як працювати з дітьми саме в такій непростій сфері? В дорослій. Дорослій, я б сказав би. Так, ну діти ці насправді не є дітьми. Дітьми вони є тільки за віком, бо вони такі піднімають різні прикольні теми, що я їздив з ними там на екскурсії якісь, вони там обговорюють ті самі біткоїни вже. І я думаю, вау, я десь щось трошки впустив в своєму житті. Щось я роблю не так. Да. Просто дійсно вони прикольні, вони дуже живі, і вони постійно підкидують якісь ідеї. Навіть, знаєте, не треба сильно працювати. Я їм маю щось організовувати, зробити їм якесь дозвілля в школі цій. То вони з вами такі: я хочу то, хочу то, хочу то. Я такий: добренько, робимо. Ну, якщо говорити, наприклад, там про танці або про акторські гуртки, віддають дітей, які артистичні. Угу. А в який момент можна побачити, що дитина здібна до IT-сфери і віддавати на такі гуртки? Я, в принципі, думаю, це, знаєте, дуже часто ця школа, вона з 5 класу, в якій я працюю. Да, і тому в перші 4 класи, я думаю, більш-менш зрозуміло, дитина моя знає математику, дитина моя там цікавиться комп'ютером. А яка, в принципі, дитина зараз не цікавиться комп'ютером? Та всі. Ніяка дитина зараз не цікавиться комп'ютерами. Цікавиться тіктоком. Це вже в телефонах, так. Ми проводили навіть там табори, я дивлюсь, діти вже просто там живуть. Я такий: вау, що мені робити? Я навіть не знаю. Я такий: я тут, я давай щось зробити. Та такі: ні, не цікаво. Да, там я прокачую машину свою. От дивися, почти... якщо брати вже дітей акторств, як ми вже говорили про акторство, да, неодноразово ми говорили про на цю тему наших інтерв'ю, і там діти стають більш жвавими. Ми знаємо, що айтішники бувають двох категорій: або гіперактивні, або гіперпасивні. Які діти ось там? У нас, мені здається, 160 дітей, і ого, прям та, і один портрет якийсь виділити неможливо. Але вони, знаєте, такі спокійні, але спокійні, коли вони просто в якійсь нейтральній обстановці. А коли вони потрапляють в свою сферу, де вони професіонали, це прям запалюються очі, прям дитина вже знає, що вона хоче, що вона знає. І починає там робити, ну, тобто, я б не сказав пасивні, сказав би більш такі активні все ж таки вони. А от ми говорили про те, що часто заняття проводять в ігровій формі, ну, просто в будь-якому гуртку. А як відбувається за ці сфери? Бо я навіть не розумію, де там можна грати. На комп'ютері? Ну, як мінімум. Так, є клас прям спеціально, знаєте, такий в... гейм-клас, там спеціальні комп'ютери, там монітори такі, всі там Counter-Strike, Dota, всі ці ігри. Тобто є спеціально так зроблені такі зали. Але ця школа взагалі, там не все як в звичайних школах. У мене такого не було. Я там, наприклад, івент-менеджер. Да, це в звичайній школі педагог-організатор називається. Mm-hmm. Там нема класного керівника, є куратор, mm-hmm. так, є, нема навіть дзвінка. Я не так, знаю. То почекайте, це школа, тобто, ну, як загальноосвітня тільки за IT-нахилом? Так, так. Вау, я думала, це гурток. Ні, це така є школа, де там і є і гуртки, є і школа, і університет, тобто все разом. Вау. Так, і школа там... з IT-направленням. Розумієш, типу, як колись було типу математичне направлення, історичне, mm-hmm. тут якраз іде математично-айтішне направлення таке. Так, і стосовно гейміфікації, ой, дуже у них все це розвинуто, ми постійно запрошуємо якихось спікерів, з якими вони спілкуються, вчителі в ігрових формах, там, Каху, знаєте, проводять різні вікторини. Та й, в принципі, вчителі такі також цікаві люди, їх якось підбирають. Всі молоді, активні, самі ведуть активне життя, і вони якось так, їм цікаво робити свою роботу. Коли людині цікаво робити роботу, то, відповідно, і людям, з якими вона працює, також прикольно. А от діти сюди приходять, цю школу, вони кажуть: боже, мама з татом вирішили, я маю бути тут. Чи це дійсно, от я мрію, я хочу, я розумію, що ця сфера моя, і там бачу себе, не знаю, програмістом? Моя задача ще там є робити рекламні івенти, mm-hmm. і там часто, ну, працює директор школи, він виступає, говорить, і, ну, як він каже,
Діти приходять з очима, які світяться, які хочуть, які не хочуть йти додому. І я так поспостерігав після його слів, дійсно так і є. Якось вони їх тягнуть туди, от зараз дистанційно, через там карантин і так далі. Я так зрозумів, що це їм не дуже по приколу. Заважає. Да. А зараз навпаки вони хочуть назад в школу? Вони хочуть назад, вони хочуть да, більше в школі бути. В самій школі, от їм дистанційка не дуже подобається. Ну, я розумію трішки їх, тому що це Counter-Strike, Dota, ну, на уроках не готують, можливо, якихось нових ігравців до Наві чи як? Можливо, кіберспорт. До нас приходив один там відомий кіберспортсмен, на жаль, не пам'ятаю, як його звати, але він прям цей. Мені здається, надихнув деяких дітей. І деякі з них навіть вже заробляють на іграх. Уже? В п'ятому да. класі? Я ще мало того, я колись працював в дитячому таборі, і там був хлопчик, йому здається, щось 15 років чи 16, він вже заробляв такі гроші, він купив квартиру батькам. Серйозно? Да, я так що я в цьому житті роблю не так? Розкажіть мені, де мій комп'ютер, який з'явився у 2008 році? У мене була твоя коробка, мабуть, така була, да? І там Doom 2. Це так образливо, коли тобі казали в школі вчитися, да? Ти мені сказали, пограй в комп'ютер. І він пограв і заробив гроші. А прикольно, батьки просто вірять, бачать, є здібності, бачать перспективу. Не завжди батьки там можуть побачити якусь перспективу в тій справі, якою дитина займається. Там якісь глупості і так далі. А от повірили, дитина пішла, купила батькам квартиру. А які напрями? Ну, тобто, взагалі, IT це дуже якось широко. Широко, да, так. Є створення ігор, є ось кіберспорт, як ми поговорили, є... Створення ігор, програмне забезпечення, якась розробка, написання сайтів, є у них окремо курс блогінгу навіть. Вау. Так, є, в принципі, там навіть коли табори, є навіть курс тіктоку зараз вже. Тобто, мені здається, вони у Поплавського побачили да. і вирішили, і нам таке треба. Нам таке треба. Може, Поплавський у нас побачив. А, це ж варіант, точно. І дизайн також. І моделювання, 3D-моделювання, дизайн і так далі. Так. А в тебе не було бажання коли-небудь сказати, тепер я не IT-менеджер, тепер я IT-спеціаліст? Чесно кажучи... Може, і було. Мені приємно, от, незважаючи на те, що я працюю там просто як івентором, да, в IT-сфері. Мені прикольно казати, я в IT. А от чому не відрізняється? Наприклад, ну, я думаю, 100% можна порівняти там дітей з близького оточення, наприклад, у друзів, та, з дітьми, які все ж таки більш здібні до IT-сфери. Чи є різниця в їхній поведінці? Можливо, в якомусь погляді на життя? Можливо, в тайм-менеджменті це проглядається? Ну, діти, вони, в принципі, діти. Ще, знаєте, ці всі софт-скіли різні, які ти там напрацьовуєш, це залежить також, мені здається, не лише від школи, від виховання, від того, в якій сфері, чим ти цікавишся, в принципі. Тому хто як, я б не сказав, що вони оцим сильно відрізняються від інших дітей. От в IT часто їздять на корпоративи десь кудись подалі, не просто там в ресторанах. І чи так само в дітей бувають виїзди просто, знаєш, щоб вони просто розвіялися? Так, постійно. І це якраз є моя робота, допомагати їм в цьому. На гольф навіть возили дітей просто. Я не знаю, чи було їм в кайф, але нам було прикольно. Вам було прикольно, бо діти собі відпочивали, а ви грали чи як? Да. І діти собі також там щось ходили. Взагалі, мені здається, будь-який виїзд зі школи, коли ти виїжджаєш з своєї компанії, це завжди прикольно. Ти спілкуєшся, щось про щось обговорюєш, заводиш якісь інтрижки там. Слухай, а дивись, якщо рахувати, що ти стендап-комік, ти розказував дітям жарти. Ось, типу, організував якийсь івент і там зразу ще розказав якийсь матеріал. Я матеріал свій не розповідав. Я приводив своїх друзів, які б це робили. Бо знаєш, зазвичай ти стендап-комік, а ну пожартуй. І все. І ти такий. Так, ну треба мені спеціально налаштуватись. Давайте я вас запрошу на свій концерт. От. Тому так, матеріал свій не розповідав, але це мені допомагає, от стендап-комедія допомагає якось знайти до них підхід, бути більш простішим і живо з ними спілкуватись. Тобто я просто жартую в якомусь розмовному форматі з ними, і це прикольно. А чи можна з них писати історії? Чи з них точно можна писати історії, але. Я якось ще не пробував. Mm-hmm. Ще не пробував, так. Бо дуже багато в голові різних тем. Хочеться про подорожі написати, хочеться написати про стосунки, хочеться написати просто про історії з друзями якісь. От. А робота все ж таки, вона робота і
в інший вільний час хочеться якось розумово відпочити ментально. Одразу видно, що кайфує, бо каже, що я в роботі кайфую. Ні, я про роботу не хочу писати, хочу відійти. Да? Ну, треба якийсь баланс якийсь знаходити, так. А от якби, наприклад, у тебе була змога, знаєш, ну, казати про своє дитинство, у нас, наприклад, не було, да, напрямку IT. А дивлячись на цю школу, дивлячись на виховання саме цих дітей, ти для себе думав, от, якби повернутися в дитинство, я б теж таке хотів. Чи, в принципі, це вже захоплення нової молоді? Ну, чесно кажучи, я дивлюся на це з тої точки зору, що мені класно там, де я є зараз. Те, чим я займаюся, там, комедію, стендап і так далі. А як ми вже згадували, ті, хто займається IT, вони більш такі зосереджені в собі, не є публічні дуже люди. І не знаю, чому мені б хотілося проміняти стендап на IT-сферу. А от у дітей? Так-так. А ось у дітей ці курси, ця школа, вони коли навчаються, чи є якийсь сертифікат, диплом, який потім допомагає їм вступи у вище за цією спеціальністю? Бо, знаєш, є, наприклад, гуртки, що просто гурток для себе, а є, наприклад, о, ну це вже пройшло такий рівень там освіти, якби це допомагає, буде плюсом при вступі. Угу. Та так, звісно, є диплом, якийсь сертифікат, який там допомагає. Тим паче є від цієї школи є університет одразу. Mm. І, тобто, ти, якщо навчаєшся в цій школі, це дає тобі можливість легше поступити в сам університет цієї компанії. А дивися, от якщо брати, так як я комік, в мене, наприклад, про племінника дуже багато жартів є, тому що коли там приїжджаєш, це просто кладість для приколів. Його поведінка, як він там себе поводить, як відповідає, як губка, оце все, знаєш, впитує від кола спілкування. Ти б написав би так про дітей щось, про цих? Мені... Чи ти не хочеш просто про когось жартувати чужих дітей? Ні, про дітей мені дуже прикольно. Про дітей прикольно. Там, наприклад, було діти просто їдять, і там їм видали пластикові прибори. І якийсь хлопчик, там маленький, йому щось, це був табір просто, ще не, там не в школі, вони трошки менше, табір. Він їсть виделку і каже, чому в мене не металева виделка? Дома я їм металевою. Я такий, ну, дома тобі довіряють більше. Просто у нас пластики, щоб, не дай Бог, нічого не сталося. Так, хлопці, ми одразу переходимо з вами на жарти, проте сьогодні Міжнародний день освіти. І от, наприклад, на твою думку, на те, як ти співпрацюєш і просто з дітьми, і ти створюєш для них різні заходи. В чому ще потрібно зараз розвиватися дітям? От на твою думку. У нас це була англійська мова. Всі казали, треба англійська. Що зараз? Англійська однозначно треба, мабуть, інші мови, там якась китайська, наприклад. Китайська? Ну, китайська ну, зараз, звісно, треба. Ну, як, якщо там вже виходить на якийсь міжнародний рівень, Китай займає вже прям передовий. Мені дуже подобається, що англійна так сказала, ну, та. У мене просто дуже багато знайомих, вже ті, хто провчилися на китайській мові, вони там вже закрили бакалавр, пішли на магістратуру, вони вже відчувають, що є попит, коли дітей з 5 років, 7 років вчать китайський. Тому я кажу, ну, та. Ну, я в 2019 році був в Китаї, і я собі думав, я приїду, там будуть зараз літаючі автомобілі. Ага. Думав, там уже прям світ інший зовсім. Насправді, там прикольно, але якось так не сильно побачив, чим воно відрізняється. Ми були в Пекіні, і там багато будівель, чим відрізняється від інших там, міст, в яких я був, європейських. Там, де ти не є, там, в якій частині міста. Ти думаєш, що це центр якийсь. От у нас, наприклад, да, взяти в Києві там Гулівер, ти дивишся парус, все. Ти розумієш, це центральна частина, бо великі будівлі. Там ніби такі будівлі всюди, і дуже велике місто. Там щось, як пів нашої України населення в одному Пекіні, там 20 мільйонів. І людей на вулицях, що цікаво, взагалі нема. Всі працюють. Всі працюють. Ми були на екскурсії потім на автомобільній компанії, і там я зрозумів, де всі люди. Просто в їдальні в автомобільній компанії. Дуже багато. Вони приходять не працювати, а їсти просто в компанії. Да, да. Да, просто так. У вас є харчування. Так, то ми до вас зайдемо. Так. Дивіться, в кожній сфері є вигорання. В будь-якій. Потрібно перезавантажити. Як ти думаєш, на твою думку, скільки б ти ще міг би попрацювати з дітьми саме? Бо з дітьми працювати ж не найлегше. Не найлегше, далеко. Я десь третій рік працюю, мабуть, з дітьми. І колись ще так в студентські роки працював аніматор. Ну, не знаю, мабуть, коли я зрозумію, що я готовий бути татом, я зроблю перерву в роботі з дітьми на декілька років.
Бо тобі вистачить тут вдома, так? Так, бо я такий, так, потім я вже буду батьком, і вже на 18 десь років я знову роботи з дітьми, знаєш. Мені досить цікаво, дивися, в тебе був тур по Європі. Як тебе відпускають? Давай, давай, не говорити прямо по Європі, а Польща. Польща? І ти в Берлін ще їздив, чи ні? Ні, я в Берлін не їздив, це інший комік їздив. Ага, я поняв, ну, з вашої якраз організації. Як відпускають? Як відпускають з роботи, чи тобі не заважає? Ось там і там. Дуже я радий, що в мене там прикольний керівник. І я коли влаштовувався на роботу, я в принципі все сказав, як є. Бо я приїхав у Львів там півтора роки назад, і мені взагалі було трохи складно знайти роботу, знаєш, бо всі роботодавці кажуть там, ну ти займаєшся ще тим, ти у нас будеш поганим працівником. Я думаю, ну це ж якийсь бред, мені не обов'язково чимось до такого займатися, щоб бути поганим працівником, в принципі. Я просто сказав, я займаюся стендапом ще додатково, там можу поподорожувати, поїздити. От, хотілося б, щоб ми лояльно до цього, щоб ви якось лояльно до цього ставились. Все, окей, добре, попередив завчасно, поїхав собі. І він навпаки, навіть бачу, там дивиться сторі, щось може відповісти. Тобто, як добре, що тебе немає на роботі, так? Да? Нарешті ти поїхав вже, да. Так, так, хлопці, я, якщо чесно, зрозуміла, що ми пішли від теми освіти в тему гумору, проте гумору теж треба вчитися. Сьогодні міжнародний, ще раз нагадаю, день освіти. Так, то давайте все ж таки будемо продовжити з вами навчання. Я хочу нагадати, хто у нас сьогодні був. У нас сьогодні був Дмитро Носов, IT-менеджер, а у вас є можливість перейти на YouTube-канал і потім переглянути це інтерв'ю. І давай так на завершення. Раніше дітей виганяли на вулицю від комп'ютерів, щоб вони не грали. Зараз як робимо? Що робимо зараз, щоб да. вони не грали? Ні, чи щоб грали, чи щоб не грали, на твою думку? Мабуть, їх просто вже, їм мабуть, блокують ігри і змушують грати, працювати в якихось інших програмах. Ну, і це теж непоганий варіант, тому якщо що ви помітили, дитина ваша засиділася в комп'ютері, не вимикайте одразу з розетки, можливо, там пишеться якась програма або сайт. Або, якщо не програма або сайт, можливо, граються в ігри, на яких заробляють непогано, можуть вам купити навіть квартиру. Дякуємо вам за перегляд цього відео і сподіваємося, що, як завжди, змогли вас здивувати. А ви дивуйте нас своєю активністю і даріть нам свої вподобайки. А також даруйте нам ще коментарі і ваші дзвіночки, щоб ніколи не пропускати актуальних подій. Thank you.